Вони стояли на захисті Маріуполя до останнього. Обороняли місто від окупантів ціною власного життя та здоров'я. У квітні 2022-го потрапили в полон, де пройшли жорстокі тортури, знущання та побиття. Втім, незломлені повернулися додому. Подружжя Євген та Валентина нині починають життя із чистого аркуша. Після пережитого їх мучить жахіття. Аби повернутися до нормального життя, вони вирішили разом пройти реабілітацію. Так у мене дружина теж, ми тут разом. Та відчуваємося, звісно. Навіть хочеться, коли у нас два рази на тиждень тут ми приходимо, і вже чекаєш цього моменту, коли знов їхати сюди. Таке відчуття, як огромний такий животний, як і ти вроді як маленький, чувствуєш біля нього сущності якоїсь маленької. Фахівці кінного клубу, де проходять реабілітацію військовослужбовці ВМС, зазначають, головна специфіка іпотерапії у тому, що заняття відбуваються без сідла. Людина сідає на коня, який оснащений вальтрапом та спеціальними ручками. Під час ходьби тварина має своєрідну амплітуду рухів, яка впливає на нервову систему, психоемоційний стан, м'язи та хребет людини. Підвищується мозкова активність, і це сприяє як і розвитку психоемоційного стану, так і на фізичному рівні теж. Десь м'язи починають по-іншому працювати, десь на спину, на якісь теж, може, больові міста. Це має добрий вплив. І потім вже, в залежності від того, яка в кого проблема, ми теж підбираємо вправи. Підхід до реабілітації військових після полону та поранень, каже Анастасія, різниця. У першому випадку іпотерапевти роблять акцент на емоційному стані людини, дають військовим більше можливості обіймати, пестити, чистити коника. У другому переважають фізичні вправи. На перших заняттях ми маємо таку менш активну нагрузку, більш за все вони просто їздять, звикають до цих відчуттів, як це їздити без сідла. І потім ми вже потрошку на кожному занятті додаємо якісь вправи. Наприклад, такі базові вправи – це коли людина пересаджується, тобто вона їздить боком, їздить задом наперед та їздить на спині у коня, тобто своєю спиною вона лежить на спину коня, чи вперед, чи на локтях може ще. Військовослужбовець Євген вже відчув перші позитивні зміни свого психоемоційного стану. Каже, став більш уважним, збільшилася швидкість реакції. Крім того, вдалося подолати внутрішні страхи, депресію та заспокоїти нервову систему. Коні роблять своє діло, гладиш, кормиш, їздиш на конях. Ніколи в житті ще не їздив. Тут вперше емоції найвищі, найкращі. Як природа робить своє діло, кошки, собаки, коні. У Центрі психологічної підтримки благодійного фонду сприяння розвитку ВМС України кажуть, мета проекту – оздоровлення тіла, розуму та духу військовослужбовців за допомогою терапевтичної роботи, що ґрунтується на заняттях із кіньми. В Одесі такий вид реабілітації відбувається на базі кінного клубу «Стетсон». Перша група із 20 військовослужбовців уже розпочала курс. Реабілітація за допомогою іпотерапії – це загальновідома практика, яка застосовується в Ізраїлі, в США. Це є державною програмою, яку проходять військовослужбовці та ветерани цих країн. У нас це новий напрямок, і ми сподіваємося, що він буде розширюватися і набирати популярності. Тому сподіваємось на позитивний ефект і успіх. Програма іпотерапії передбачена для військовослужбовців ВМС України, які перебували в полоні або дістали поранення. У Центрі психологічної підтримки переконані, що після закінчення курсу захисники та захисниці відновлять свій психоемоційний стан і зможуть повернутися на службу, щоб наблизити нашу спільну перемогу.